15 березня 1939 рік. Тоді Сойм Карпатської України проголосив незалежність краю від Чехословацької республіки. Українську мову оголосили державною. Синьо-жовтий колор визначили прапором. Августин Волошин став президентом, а гімном став... Сьогодні цей день святкують на Закарпатті. В Ужгороді зібралися біля пам'ятника Августину Волошину. Розпочали вшанування молитвою за Україну. Чимало небайдужих громадян зібралися, аби вшанувати пам'ятний день. Серед них і історик. 83 роки тому, ще 14 березня зранку, розпочалась окупація Карпатської України, яка на той час була ще частиною Федеративної Чехословацької Республіки, Республіки Чехословаччина. Ну і, власне, на фоні того, як перші війська Угорщини Горті під керівництвом Горті підступно зранку увійшли на територію тоді ще існуючої Чехословаччини, розпочалося кроки до проголошення Карпатської України, яка, власне, 15 березня у Хусті в колишній приміщенні гімназії Сойм Карпатської України проголосив державу незалежною. На той час окупація тривала, і відсіч, Карпатська Січ Карпатська Січ відсіч давала протягом 3 днів, але сучасні дослідники стверджують, і, власне, є доказова база про те, що ще близько місяця або навіть більше партизанські бої тривали на території Закарпаття. Чоловік каже, нині ця дата є напрочуд символічною. На жаль, ця держава не була визнана ніким, але це дуже важливий приклад жертовності, особливо для хлопців Збройних сил України, з територіальної оборони. На сьогодні, особливо для Закарпатської бригади, це важливість цієї події справді не можна не переоцінити. І, власне, тяглість. Ми маємо розуміти, що є ось ця боротьба, яка тільки посилюється на сьогодні. Якщо Карпатську Україну, на жаль, не підтримали і не визнали, то нас сьогодні підтримує весь цивілізований світ у боротьбі проти справді цього окупанта, якого навіть словами не можна виразити, його звірячу сутність. Закарпатський хор виконав стрілецькі композиції. Небайдужі жителі поклали квіти у підніжжя пам'ятнику Августину Волошину. Завершили вшанування гімном України та побажали Україні мирного неба над головою.